черга, в якій доводиться стояти мало не цілий день. Кияни змушені годинами чекати на спецперепустки для проїзду в транспорті. Чиновники виявилися не готовими до такої кількості охочих їх отримати. Багато хто не може домогтися видачі дозволів уже два дні. Як усе відбувається, бачив Геннадій Вівденко. Ось так розпочався ранок у департаменті промисловості КМДА. Кілька десятків людей вишукувалися за перепустками на громадський транспорт. Ольга у черзі вже восьму годину. Мережа супермаркетів потрібно 2000, тому що 42 маркети по Києву. Люди не можуть дістатися до роботи. Ми забезпечимо харчовою продукцією пів Києва. Скільки можна чекати? Ну, сьогодні із 11 годин. Люди розлючені, спілкуватися не бажають. До того ж, бояться взагалі не отримати перепустки через критику. Дайте отримати мені перепустку. Підприємці скаржаться, перепусток не вистачає. Отримують у декілька разів менше, ніж необхідно. Із 28 чоловік дали 6. Ну, жду, що може бути щось дадуть. Уйду щаслива відсюди. Будемо ділити потім на всіх, як вийде. Один буде працювати за четверих. Все. У КМДА, зауважують, багато підприємців не подали вчасно паперові або електронні заяви. Тому і черга. І обіцяють видати перепустки всім, хто в черзі, незважаючи на кінець робочого дня. Сьогодні з 7 утра почали отримати. І от до сих пор робочий день закінчений, ми видаємо. Всі пропуска отримують. І ніякої проблеми немає, просто фізично. Ну, це дуже багато людей, і тому всі стоять, всі, хто тут стоять, вони отримують. Все. Ну, ніяких проблем немає, просто людський фактор, то, що, ну, знаєте, як в порядку очереди. Сьогодні вже обробовано більше 500 чоловік. За даними КМДА, видали сьогодні понад 60 тисяч перепусток підприємцям. На завтра немає жодної. Геннадій Вівденко, Сергій Єрьоменко, Дмитро Ряжських, подробиці телеканал «Інтер».